Вечір добрий. Підбиваємо інформаційні підсумки доби. Традиційно у цій порі в студії працює Світлана Комлюва. Тож про що мова піде далі? Дивіться коротко в анонсі. Увімкніть фари, до уваги водіїв. Терпіти не сила, сморід у квартирах. Проект «Я маю право», юристи засідали. Пришили ніс, унікальна операція. Смачна та корисна виготовлення бринзи. Верховна Рада ухвалила проект пенсійної реформи. Підтримавши законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій. За таке рішення проголосували 288 народних депутатів. Також голова комітету зазначила, що громадяни, які не мали достатнього стажу або з будь-яких інших причин отримували пенсію у розмірі 949 гривень, будуть отримувати на 423 гривні більше. Для жінок, які достроково вийшли на пенсію 55 років, буде скасована норма, яка призводить до зменшення розмірів пенсії. Крім того, працюючим пенсіонерам буде сплачено пенсію в повному розмірі. Зазначимо, що до проєкту урядової пенсійної реформи було подано близько 2,5 тисяч поправок. Народні депутати ухвалили закон, що запускає судову реформу. Верховна Рада ухвалила в другому читанні та в цілому законопроект про внесення змін до низки кодексів, який запускає судову реформу. Перед цим парламент протягом 7 пленарних днів розглянув 4483 поправки до закону. Це найдовший законопроект в історії українського парламенту, заявив спікер Андрій Парубій. Вона, зокрема, забезпечує обмін документами в електронній формі між судами, між учасниками судового процесу, а також фіксування судового процесу в режимі відеоконференції. Визначається також, що будь-яка особа має право бути присутньою у відкритому судовому засіданні. Зокрема, з документа було вилучено положення про автоматичний арешт коштів. Також було враховано пропозицію не збільшувати ставки судового збору. А інститут електронного судочинства пропонується вводити лише через рік після того, як закон набуде чинності. Законом вносяться зміни, зокрема, до Кодексу законів про працю, Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу України, Кримінально-виконавчого кодексу, Сімейного та Цивільного кодексів, законів про доступ до судових рішень, про судовий збір, про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, про виконавче провадження та про Вищу раду правосуддя. Скандального суддю п'яницю Ротмістренка відсторонили від здійснення правосуддя. Рішення про тимчасове відсторонення винесла друга дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя. Строк дії відсторонення судді від здійснення правосуддя до ухвалення Вищою радою правосуддя рішення про його звільнення з посади або скасування рішення дисциплінарної палати. Нагадаю, Ротмістренка зупинили п'яним у Мукачеві 17 серпня 2016 року. Судові засідання у справі постійно переносилися і врешті наприкінці листопада справу закрили через закінчення строку адміністративного стягнення. Але незадовго по тому суддю знову зловили п'яним за кермом в Ужгороді. Поліцейським навіть довелось півтори години ганятись за ним полем. За добу патрульні зупинили на автошляхах Закарпаття 14 п'яних водіїв. Двоє з них стали учасниками дорожньо-транспортних пригод. Одна аварія за участі водія на підпитку трапилася у селі Ільниця на Іршавщині. Водій автомобіля «Форд» не впорався з керуванням та зіткнувся з припаркованим авто. Двох водіїв зупинили у селі Буштино. Вони порушили правила дорожнього руху, не увімкнувши світлові габарити. У обох водіїв у крові виявили алкоголь. Ще двох нетверезих водіїв зупинили працівники Хуської групи реагування патрульної поліції. У стані алкогольного сп'яніння також перебував водій мотоциклу, якого зупинили на Рахівщині. На Берегівщині водій виїхав на зустрічну смугу та вдарив інше авто. У керманича виявили майже 3,5 проміли алкоголю. На всіх порушників правоохоронці склали відповідні адмінматеріали. Дотримання правил дорожнього руху – запорука безпеки на автошляхах. Поліції нагадують усім водіям про те, що у період з 1 жовтня до 1 травня на автодорогах поза містом вони повинні вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Саме в цей період у зв'язку зі скороченням світлового дня та погодними умовами виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. За ігнорування цієї норми передбачені штрафи. Тему продовжить Євгеній Пасічник. З 1 жовтня на заміських дорогах на території всієї України в денний час доби потрібно вмикати фари на транспортних засобах. У зв'язку із скороченням світлового дня та погодніми умовами виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників дорожнього руху. З 1 жовтня по 1 травня включно у всіх транспортних засобів поза населеним пунктом повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, але якщо конструкцію автомобіля вони не передбачені, тоді повинно бути ввімкнене ближнє світло фар.
Це правило введено з метою позначення транспортного засобу поза населеним пунктом на автодорогах для попередження ДТП. Такі дії часто значно допомагають знизити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод. Лейтенант поліції Єлизавета Хотіна каже, водії часто просто забувають вмикати фари, в результаті чого керманичі отримують письмове попередження. Ми попереджаємо водіїв з метою превенції, проводимо профілактичні бесіди, щоб були обаченіші на дорогах. Патрульні закликають не забувати за цю вимогу та дотримуватися інших правил дорожнього руху, щоб ваші поїздки були безпечними. Терпіти вже не сила. У Мукачеві мешканці будинку номер 18 по вулиці Окружна скаржаться на нестерпний сморід у квартирах, під'їзді та у дворі. Справа в тому, що усі нечистоти виходять через прогнилі труби назовні. Попри неодноразові звернення до водоканалу, проблему так і не вдається вирішити. Більше у наступному сюжеті. Пані Магдалина мешкає у будинку номер 18 по вулиці Окружна. Жінка скаржиться, останні 3 роки умови проживання не надто приємні. Жахливий сморід в квартирі, під'їзді та на прибудинковій території. Все це, за словами жінки, через проблеми із каналізацією. Тепер уже забивається і в кінці дому. Там пару разів бачила, визивали. Центральна забивається дуже часто, дворова система. Водоканал був прочищав, вроді прочистили, та ну то би треба серйозно, більш серйозніше віднестися до того. Також заливає фекаліями і під'їзд, адже труби там застарілі. Жінка каже, для того, щоб сісти поїсти, доводиться відчиняти практично всі вікна у квартирі та робити протяг, адже по-інакшому це зробити просто неможливо. Плачу і не знаю за що. На вчора вже як прийшли вечором, були дуже обозлені. Вони виганяють злость на жителях, що чого їх визивають. Ну а що нам робити? Те саме то прочищати. Працівники водоканалу хоч і приїздять, проте результату від їхньої роботи, за словами жінки, мало. Конкретної відповіді щодо цієї ситуації в водоканалі журналістам так само не озвучили. Втім, мешканці сподіваються, що на їх проблему нарешті звернуть увагу і каналізаційні системи будинку не завдаватимуть клопоту його жителям. У Воловці потяг Ужгород-Харків насмерть збив одразу 2 чоловіків. Сталася трагедія перед зупинкою Яблунів. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що потяг рухався по 2-й головній колії. Саме по цій колії йшли чоловіки. Вони не встигли зреагувати від отриманих травм. Вони померли на місці. Це були місцеві жителі 64-го та 83-го року народження. У швидкому потязі Київ-Будапешт службові собаки винюхали 11 тисяч пачок цигарок. Як повідомляє угорська поліція, на вокзалі у Будапешті у потязі виявили контрабандний тютюн на суму 11 мільйонів форентів. Цигарки з українськими акцизними марками у 10 великих сумках знаходилися за постільною білизною на верхніх полицях. Начальник потягу повідомив, про це нічого не знає, мабуть, ці сумки залишили якісь невідомі пасажири. Митна служба Угорщини порушила кримінальну справу за фактом контрабанди у великих розмірах. Замість зрубаного та спаленого на полонині руна дерев'яного хреста встановили 8-метровий залізний. Як інформують в Мукачівській єпархії Української православної церкви, завдяки старанням вірян та жителів Перечинщини святиню відновили та в день її встановлення відслужили біля неї молебень. Нагадаю, нещодавно в поліції повідомили, що встановили особи ймовірних вандалів, які знищили святиню. Контрабандисти планували перекинути до Словаччини 3,5 тисяч пачок цигарок квадрокоптером. Прикордонники виявили за кілька сотень метрів від лінії держрубежу громадянина України, який при собі мав радіостанцію та пристрій нічного бачення. Жодних документів, які посвідчували особу, у затриманого при собі не було. Згодом у результаті пошукових заходів на околиці Ужгорода прикордонники виявили місце з ознаками зльоту та посадки безпілотника. Також біля приватного помешкання було виявлено пульт до квадрокоптера, 4 запасні акумуляторні батареї та мішки з цигарками, в яких нарахували 3,5 тисячі пачок. Незабаром зелені берети затримали неподалік кордону ще одну особу без документів. Затриманих доставили до відділу прикордонної служби Ужгород. 35% українців хотіли переїхати за кордон на постійне місце проживання, 4% ще не визначилися, а 61% заявили, що мають бажання переїхати назавжди.
Такі результати опитування, проведеного у вересні 2017 року, оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Найбільше тих, хто бажав би змінити місце проживання серед мешканців Заходу України – 41%. На півдні таких 34%, у центрі та сході – по 33%. Серед молоді бажання переїхати висловили 54%. Натомість серед старшого покоління таких лише 19%. Найчастіше серед причин, які спонукають думати про еміграцію, українці називали надію отримати кращі умови для життя – 64%. Бажання забезпечити краще майбутнє для дітей як причину переїхати в іншу країну назвали 34%. Відсутність достойної роботи в Україні – 23%. Бажання отримати кращу освіту – 12%. Основною мотивацією у бажанні працювати за кордоном респонденти найчастіше називали вищий рівень зарплати в інших країнах – 72%. Найчастіше серед країн, в які би хотіли переїхати працювати респонденти, назвали Німеччину, Польщу, США, Канаду, Чехію, Італію, Велику Британію, Францію та Швецію. Через знецінення гривні в Україні стрімко почали рости ціни на продукти. Протягом кількох тижнів ціни на низку продуктів харчування почали істотно зростати. Це стосується і побутових речей, а також ліків. Стрімке зростання цін викликає паніку не лише на валютному ринку, але й серед українців. Чимало експертів прогнозують, що вартість американської валюти щодо гривні з нового року може зрости до 30 гривень за долар. Загалом, лише за минулий тиждень долар подорожчав майже на 30 копійок і досяг свого максимуму, починаючи з травня 2016 року. До кінця року заклади охорони здоров'я можуть закуповувати ліки, включені до Державного реєстру лікарських засобів України та не включені до національного переліку. Кабінет міністрів відтермінував вимогу закупівель та відпустку медикаментів за оновленим національним переліком до 1 січня 2018 року. Хоча медичні заклади працювали за цим принципом до 1 липня, але, як виявилося, ця постанова, яка була прийнята ще у березні цьогоріч, потребує доопрацювання. Продовж попереднього тижня є багато запитів з Міністерства охорони здоров'я, що вони хочуть вивчити минулорічні використання лікарських засобів, тобто які лікарські засоби виписувалися пацієнтам при амбулаторному лікуванні, і, ймовірніше всього, розширити національний перелік. Це стосується виключно хворих, які визначені постановою Кабміну щодо пільгового забезпечення ліками тільки при амбулаторному лікуванні і відповідних категорій населення. Онкологічні хворі, хворі з бронхіальною астмою, хворі з ревматоїдним артритом, там і багато перелічено захворювань, психічні захворювання, неврологічні деякі захворювання. А щодо соціальних, там інваліди другої групи, інваліди першої групи, чорнобильці, інваліди вітчизняної війни, учасники Великої вітчизняної війни. Тобто саме ця категорія населення зараз, вже починаючи практично з сьогоднішнього дня, повернеться до забезпечення по старій постанові Кабінету міністрів. Однак варто зауважити, що національний перелік не стосується урядових програм, зокрема доступні ліки, забезпечення хворих інсуліном, програми рідкісних вроджених захворювань. Саме ж відтермінування вимоги дасть можливість медзакладам закупити необхідний обсяг медикаментів за національним переліком. Після цього вони зможуть докуповувати ліки, які зареєстровані в Україні, але не включені до нацпереліку. Мукачівські медики пришили дитині ампутований склом ніс. Страшна подія трапилася ще декілька місяців тому. Дівчинка відпочивала в одному санаторії в області і вдарилася у скляні двері. Як наслідок, орган практично відірвало. Мої колеги поспілкувалися з лікарем, який проводив складну операцію. Тож деталі у сюжеті. Страшна подія трапилася ще в серпні. Дитина родом з Київщини відпочивала в одному з санаторіїв у Свалявському районі і швидше за все внаслідок власної необережності вдарилася об скляні двері. Та з такою силою, що їй буквально відірвало ніс. Лікар-отоларинголог, який оперував дівчинку, каже, що видовище було не для людей зі слабкими нервами. Ніс висів на дверях у склі. Ми зняли ніс із скла. Жутко було подивитися, знаєте, коли я подивився, то мені неприємно сталося, що і такі думки появлялися, а що буде далі. Проте багато часу на роздуми лікар не мав, а тому вирішили принаймні спробувати дівчинці ніс пришити. Оскільки практично більша частина органу постраждала, то шансів на успішне відновлення було дуже мало. Хоча був і ряд сприятливих моментів. Обличчя – це є зона, яка найкраще кров постачається. По-друге, добре зорієнтувалися родичі в даній ситуації.
вчасно була надана медична допомога. Добре зробили, що і сваляли, поклали контейнер, ніс у контейнер з холодом. На третій день після операції ніс почорнів, і прогнози лікарі давали зовсім невтішні. Проте на четвертий день появилися проблиски надії. По краях почало трошки розовіти. А це означало, що відновлювалося кровопостачання і ніс загоювався. Щодо нюхової функції, то вона також поступово поверталася. А от відновлення чутливості – затяжний процес. Буває, що якийсь період трошки ніби нюх знижується. Але, каже, вначалі не було нюху. Тепер вже, каже, добре, зберігся і нюх. Так що функція в носа збережена, а нервова чутливість у нас ще не відновилася повністю. Вона через декілька місяців відновиться, що вона буде відчувати тактильну чутливість. Звичайно, що ще деякий час буде видно шви і наслідки хірургічного втручання. Проте згодом, запевняє лікар, це можна буде відшліфувати. Наразі дитина знаходиться під наглядом столичних лікарів і, зі слів Василя Дячука, почуває себе добре. Як захистити свої права? Говорили про це на розширеному засіданні міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти юристи області. Зокрема, обговорювали реалізацію проєкту «Я маю право». Тему продовжать мої ужгородські колеги. Громадяни повинні знати, як захистити свої права та які для цього є механізми. Власне, такою метою розпочав свою роботу просвітницький проєкт «Я маю право». «Я маю право». Він передбачає трьохрічний термін впровадження правоосвітніх заходів, які зможуть надати, розширити правову свідомість громадян нашої держави. Люди повинні перестати боятися, що це чи інше питання, воно не вирішено, або що воно вирішується корупційним шляхом, або якимось іншим. Тобто вони повинні повірити в державу, в державних органів і в представників держави. А механізми існують. На сьогоднішній день в області створено бюро надання безоплатної правової допомоги. Безкоштовні захисники. Протягом поточного року звернулося в бюро більше 8 тисяч громадян. 65% – це, як правило, юридична консультація. Інша частина – це вторинна допомога – захист у суді. В основному це соціальні питання. Це оформлення спадщини, оформлення права власності на житлові будинки, оформлення права власності на земельні ділянки. Це в нас така категорія, як учасники АТО і внутрішньо переміщені особи. Це питання виділення їм допомоги. Розширене засідання Закарпатської обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення відвідали і освітяни юридичного факультету. Як студенти, так і викладачі залучаються до роботи у просвітницькій частині. Така думка є серед населення, ніби немає права, немає закону і так далі. Ну, це все думки дилетантів, значить, просто люди багато в чому не обізнані і не всі вміють користуватися тим інструментарієм. Покликання нашої участі в цьому проєкті – донести в простій формі, по-перше, які фундаментальні права є у людини і основні такі базові знання щодо того, як ці права можна захистити. Під час засідання правовики розглянули стан реалізації в області проєкту «Я маю право». Кажуть, робота виконана успішно. Однак попереду ще чимало завдань. Програми правової освіти населення області заплановано на 2018-2022 роки. Близько 66% українців регулярно користуються інтернетом для особистих цілей, в той час як на глобальному ринку ця цифра становить 82%. Про це свідчать результати дослідження Connected Consumer Study 2017. Згідно з даними дослідження, найактивніші користувачі у віці від 25 до 44 років. При цьому на одного українського користувача у віці від 16 до 44 років припадає більше двох пристроїв з доступом до мережі. Українці використовують все більше пристроїв, що надають доступ до інтернету. 41% користується смартфонами, 34 – ноутбуками, близько 7 – смарт-ТВ. Згідно з даними, поведінка українців в інтернеті збігається з глобальними тенденціями. Так, українські онлайн-користувачі в першу чергу розважаються – 82%. Шукають в інтернеті інформацію – 74%. Виконують поставлені завдання онлайн – 38%. Також розміщують онлайн-контент – 22%. Допомагають іншим показуючи, як щось зробити онлайн – 27%. Під час дослідження були опитані респонденти з понад 63 країн світу.
На Закарпатті встановлено заборону на полювання благородного оленя. Саме у жовтні триває гон цих тварин. У Карпатах можна почути рев, який згодом переходить у рик. Так самець вишукує самку. На період гону оленя встановлюється цілодобове патрулювання території, охорона, профілактика серед місцевого населення. На виявлення браконьєрів обіцяють влаштовувати рейди. Святкували ювілей. Закарпатський лісотехнічний коледж Державного вишу Національного лісотехнічного університету України відзначив своє 70-річчя. На свято з'їхалися і колишні випускники закладу. Привітання також лунали від представників влади. Більше про подію – Вікторія Василенець. Закарпатський лісотехнічний коледж Державного вищого навчального закладу Національний лісотехнічний університет України відзначив ювілей. 70 років тому навчальний заклад як лісотехнічний технікум розпочав свою діяльність, а вже як лісотехнічний коледж її продовжив. Був заснований з метою підготовки кадрів для лісової та деревообробної промисловості. І відповідно готових спеціалістів, механіків лісозаготівель, лісозаготівельників, деревообробників, значить, і лісове господарство. Наразі тут нараховується більше 700 студентів стаціонарної форми навчання і близько сотні заочників. Заклад готує фахівців 6 спеціальностей. Колектив нас нараховує 196 чоловік, з них 88 чоловік – це є педагогічні працівники, 20 інженерно-технічні працівники, значить, і решта допомагаючий персонал. В кадровому потенціалі виглядає так. Ми маємо двох кандидатів наук, маємо 5 викладачів-методистів, 40 викладачів – це викладачі вищої категорії, і далі викладачі першої і другої категорії. Значить, середній вік викладацького складу десь порядку у нас 52-53 роки. Голова Хустської районної ради Юрій Іванчо також свого часу викладав у коледжі. З цим навчальним закладом у теперішнього голови ради пов'язано чимало спогадів. У 78-му році я прийшов студентом у Закарпатський лісотехнічний коледж, ну і вся послідуюча моя кар'єра була зв'язана безпосередньо із цим навчальним закладом. Викладав деревообробне обладнання, викладав теплотехніку, викладав гідравліку, викладав креслення, викладав матеріалознавство, тому дуже велика кількість дисциплін, які я викладав і можу викладати. Головним досягненням коледжу є такі його випускники. Тут ними пишаються. Ряд наших випускників досягли в межах області, значить, таких досягнень, що стали директорами Держзвозпу. Якщо взяти, значить, випускника з 76-го року, Біленький, родом з Кошелева, став ректором Санкт-Петербурзької академії. Багато наших випускників, доктор економічних наук, значить, професор Білей, значить, викладач Національного лісотехнічного університету. Нещодавній моніторинг показав, що близько 56% лісівників Закарпаття – випускники лісотехнічного коледжу. На ювілей з'їхалися випускники закладу та гості. Я би хотів привітати в першу чергу весь колектив Закарпатського лісотехнічного коледжу, який на сьогодні працює, і всіх тих, які працювали за оці 70 років у коледжі, які віддавали частку своїх знань для того, щоб виховати студентів, щоб підвищити їх фаховий рівень і випустити хороших спеціалістів на терен нашого району, і не тільки на терен нашого району, тому що по всій державі Україна працюють випускники Закарпатського лісотехнічного коледжу. Тисячі студентів вийшли із лав, вийшли із стін Закарпатського лісотехнічного коледжу, люди, які по результатам свого життя досягли різного роду вершин і кар'єрних сходинок, що є свідченням того факту, що все ж таки Закарпатський лісотехнічний коледж тримає ту високу рамку і планку, яку поставили їм. Заклад із 70-річчям привітав і хустський міський голова Володимир Кащук, і колишні керівники коледжу, і випускники традиційно святкували із музикою та нагородами. Прогулянка до пивниці закінчилась тихим полюванням. На дивовижну знахідку натрапив ужгородець Юрій Ломакін. Він знайшов їстівні гриби, що росли у суцільній темряві до гори Дригом. Ці фото він виклав у мережі Facebook. Ну а далі мова піде про інший продукт, який дуже люблять на Закарпатті і не тільки. Жоден фестиваль в гірських районах області не обходиться без домашнього сиру – бринзи. Аби готовляють її селяни самостійно, тож якою має бути справжня бринза, з'ясовувала Яна Шершу.
Бринза – сичужний розсільний сир, виготовлений з овечого, коров'ячого, козячого або сумішею овечого молока з коров'ячим за допомогою ферменту з натурального сичуга сільської худоби. Зазвичай білого кольору, зовні нагадує домашній сир. На Закарпатті його виготовляють у гірських районах Рахівському та Міжгірському. Цікаво, що у всіх господарів вона різна на смак, хоча здавалося б, молоко овець однакове. І готується продукт за одними і тими ж самими рецептами. Ви знаєте, файна, кажуть, посолена. І воно було пахло таким, бужана, полинська бринза по смаку має вкусна. Бринзі собі готовнієсі з сира. Перше, треба його покоптити, перемолоти, і ось така виходить бринза. Посолена, дуже смачна. А потім після сира робити воду, дуже вона теж смачна, солодка. А й дітям можна їсти. Ну, вона має бути біленька, чистенька. Мають бути дірочки на сирі, так як у нас є. Вона робиться не солена і не кисла. Овечий сир переважно солодкий. Він солодкий. А як він уже викисає, він має таку приквасність. Звичайно, що бринзя – продукт на любителя. Багатьом людям не подобається її запах, комусь вона не до вподоби і на смак. Проте чимало людей можуть споживати її в якості добавки. Наприклад, у традиційні гуцульські страви – токан чи банош. Оце баба перекладуванка. Дивіться, вона якби токан чи мамалига, хто як знає. Перекладаємо її шарами з бринзею. Ну, далі все, що бачите, також. А це магришник. З кукурудзяної муки, такий корж, він як милайний ніби. Але там додаємо вурду, теж сировечий, ну і зелень. При виборі бринзі покупцеві варто звернути увагу на кілька критерій. Продукт не має бути гірким, а тим більше солоним. Сир повинен мати специфічний запах. Натуральна бринза повинна мати ламку, але водночас крихку консистенцію. Щодо забарвлення, то вона має бути сніжно-білою, а про її користь годі й говорити. Спокон віків бринзя була основним елементом здорового харчування горян. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Конференція публічних виступів «Talk about» – медицина на селі, проблеми галузі. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.